однією з видатних старинок, да, і досягне нашого батальйону, тут уже, знаєте, мова вже не про розвідників, про звичайних піхотинців зі стрілецьких рот, є взяття в полон командира військової частини. Це окремий батальйон 1822, майор Томов, позивний Болгарин. Ну, от видиш, ми все знаємо. Болгарин Гудин, да? Штурмові групи на тій ділянці знищили 3 спостережних поста. Сколько их? Еще молчишь, тварь! Граната пошла в блиндаж, бля! Наша група закріпилась ось саме на ділянці, де були знищені ці 3 спостережних поста. І оскільки з ними не було зв'язку, приїхав генерал, це як зі слів самого Томова, дав йому наганяй і змусив його взяти особисто групу і піти розібратись, чому 3 спостережних поста не виходять на зв'язок. І на світанку майор Томов разом з командиром роти, командиром взводу і 4 бійцями прибув на цю ділянку. Наші бійці заздалегідь помітили їх і заготували пастку. Тобто розосередились, розібрали сектора, командир всіх розставив і придумав план, як це, навіть такий, знаєте, сценарій, як це здійснити. Ми організували кругову оборону, ну, класика. І на той момент стояв хлопець, ну, чергував. Він побачив цю групу, яка вийшла. Між плавнями йде дорога. От вони вийшли, по факту ми їх не чули і не могли бачити. Тихенько вони скрипно пройшли. Дякувати цьому хлопцю, що він побачив їх зарання. От. Він дав знак. Ми всі в ружьо, будемо так казати. І тут військова хитрість зіграла. Там геобразний такий, дорога геобразна, 90 градусів. Ми їх пропустили, виходить, за геобразку. От, вони нас не бачили. Для чого це було зроблено? Щоб вони подумали, що ми їх з двох сторін зажали. Якщо ми взяли б зразу і там, то вони б або відкотилися б назад в плавні і все. Ну, нічого ти їм не зробиш по факту. Бігти за ними, ну це. Їх заманили максимально в глибину посадки, щоб ворог не міг зорієнтуватись. Тобто ворог знаходився на дорозі, а хлопці знаходились по обидва боки в різних секторах. Тобто вони повністю противника тримали під вогневим контролем. Штурмові групи, які нас зустрічали, в них був вогневий контакт. І було тіло одного з наших ворогів. До речі, цей майор Томов, він побачив це тіло, ну там ноги торчали. Бистріше всього він хотів пізнати його. І це теж зіграло нам на користь. Тобто він відволікся. Ну і вже далі, як було, так і було. Здавайтесь, були постріли з нашої сторони, з їхньої не було. Ну, тобто ми їх морально подавили, будемо так казати. Сказали, що ви оточені, шансів немає. Вони підняли зразу руки, ми здаємося, лягли, ну, оглянули кожного, повитягували все небезпечне з карманів, от, зв'язали. Взагалі, я вам так скажу, за час за проведення цієї операції було взято в полон понад 20 осіб офіцерського рядового складу. Ну і знищено, відповідно, десятки. Тобто, наскільки була вдала операція. Безпосередньо наші військовослужбовці, я вам скажу так, 4 полонених взяли на ділянці Дніпро-1 разом із штурмовими групами. 6 взяли безпосередньо наші отут на Дніпро-2. І під час зачистки дальнішої ділянки, там, де дачний масив, іще взяли 8 у взаємодії, тобто там була зведена розвідувальна група, наші розвідники і один розвідувальний батальйон. І ще одного окремо взяли на острові 2 полонини. Безпосередня участь нашого батальйону, це 19 полонених було взято. 6 взяли одразу, ще раз я вам кажу, це такий безпрецедентний варіант, коли командира військової частини, командира роти, командира взводу, ще 3 бійців взяли в полон одночасно. Бійці звичайні, стрільці з підрозділу нашого 222 батальйону. Юра, все малюсь, максимально коректно. Ця вся група була негайно доставлена на правий берег, допитана, проведена допит і передана в подальші там уже органи служби.